сьогоднішня наша історія називається «Королева тундри». На нашій великій планеті є місця, де майже весь рік дуже холодно. Там практично завжди лежить сніг. Ти думаєш, що там ніхто не живе? Ні, там є тварини, але вони пристосовані до холодного клімату. Одне з таких місць – тундра. І сьогодні, мій юний друг, ми відправляємось в подорож саме туди. На високому пагорбі, вкритому снігом, відніється гніздо. Цікаво, що за птиця його побудувала? Несподівано до гнізда підлетіла величезна сова. Ми її навіть не помітили, тому що вона зовсім біла, як сніг. Її так і називають – біла сова. Давай підійдемо ближче і заглянемо в гніздо. Ой, дивіться, виявляється, тут багато маленьких совенят. 10 малюків різного віку. Малий, маленький і ще менший. Кі-кі-кі, кричать совенята. Крау, крау, відповідає їм мама. Вони ще зовсім маленькі, і їм потрібно багато чому навчитися. Наприклад, як добувати собі їжу або літати. Ти й теж ще поки що малий і багато чого не вмієш, але батьки і вчителі навчать тебе всьому необхідному. А Біблія познайомить тебе з нашим Творцем і Богом. Попроси батьків почитати тобі цю книгу. А знаєш, що ти? Після довгих перельотів біла сова любить відпочити, сидячи на камінні або на високому пеньку. Сьогодні в Біблії читаємо ми такі чудові слова. Дослідіть написання, бо ви думаєте, що ви маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Івана 5:39.